Для реалізації проєктів в міському бюджеті передбачено 3 мільйони гривень, каже головна спеціалістка управління економіки Хмельницької міськради Оксана Казмірчук. По сферам переможці проєктів розподілились наступним чином. В галузі житлово-комунального господарства і освіта – по 5 проєктів переможців. В галузі охорони здоров'я, культура – по 4 проєкти. Спорт та молодіжна політика – 3 проєкти та 2 проєкти в соціальному захисті. Один із проєктів, який переміг у цьогорічному конкурсі громадських проєктів – це облаштування пізнавально-інформаційного центру дитячій бібліотеці філії номер 10, що на вулиці Тернопільській, 32. Його автор – бібліотекарка Анна Слободян розповідає. Проект Small Town бібліотеці – це комфортний інформаційно-пізнавальний центр, безкоштовний, бо він включає в себе поділення бібліотеки на 3 зони – це бібліогейм, Wi-Fi зона і бібліосінема. Ми плануємо з дітками допомагати їм виконувати домашні завдання. Вони будуть це робити в комфортних умовах, тому що проектом передбачається закупити комп'ютери, лазерний кольоровий принтер, сучасні комфортні меблі, такі як диван, стільці, мішки, столи, які розкладаються, і діти будуть над цим працювати, вони будуть створювати свої міні-проекти, зараз це в школі дуже актуально, презентації, зможуть переглядати фільми і так само і розважатися з нами під нашим наглядом. Для підвищення комфорту пацієнтів при здачі лабораторних обстежень хмельничанка Альона Мединська запропонувала запровадити в лабораторіях поліклінік міста інформаційну систему. За її наявності, каже авторка проєкту, пацієнти та лікарі матимуть можливість отримати результати обстежень на мобільний телефон. Згідно нашого проєкту, який ми подавали на бюджет участі, сума зазначена у 148 тисяч, буде нам достатня для того, щоб закупити програмне забезпечення для 4 лабораторій в різних поліклініках. Це є 2, 3, 4 та 5 лабораторії, яка колишня залізнична лікарня. Також буде отримання ліцензії на користування лабораторною інформаційною системою та проведення навчання персоналу цих лабораторій, щоб вони знали, як правильно вводити результати аналізів, вносити дані пацієнтів, формувати електронні направлення, формувати базу. Нагадаємо, голосування за проекти здійснювалося через електронний сервіс «Громадський проект» і тривало з 7 по 21 листопада. Загалом комісія допустила до голосування 29 проєктів з 63, що були подані на конкурс громадських проєктів бюджету участі міста Хмельницького. Неля Шпулак, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.